Друзі, усім привіт! Мене звати Аня, я вітаю вас на своєму каналі, і це вже третє відео по цій чудовій грі «Острів». Друзі, з чого я хочу сьогодні почати, це те, що в цій грі з'явились незначні зміни, а саме нарешті збільшили кількість виробництва молока від корів та вівць. Давайте зараз вам це покажу. У мене була сироварня, я ще вам її показувала і в першому відео, і в другому відео. Дивіться, спочатку в мене була проблема, що в мене вироблялось тільки масло. Тепер сюди поставляється більше молока, тепер у мене виробляється масло і сир, але я не знаю, де сметана. У мене, до речі, є крем, тобто ви це бачите, воно 20 штук з'являється і воно несеться до крамниці. Дивіться, за цей рік у мене було продано 140 сиру, 300 масла, молока 110 і сметани 50. До речі, я прибрала молоко, тому що я більше хочу виробляти масло, сиру та сметани. Тобто це мене дуже порадувало, я дійсно побачила ці зміни, це дуже-дуже круто. Я дуже вдячна розробнику, що він це помітив, це дуже круто. Так, про сироварню я вже сказала, я дуже рада. Давайте, що я хотіла вам ще показати. В мене з'явився теж у другому відео новий райончик, про який я вам розказувала і показувала. Це мої кам'яниці. Дивіться, я побудувала у минулому відео, мабуть, 7, я не пам'ятаю, так, здається, 7. І я побудувала ще 5 штучок я побудувала. Але, на жаль, це була трошки така помилочка, це таке просто моє дуже необдумане та спонтанне рішення. Я навіть вчора перегравала, я перезапускала свої сейви, тому що я просто все зламала. Дивіться, в чому була проблема? У кожній кам'яниці у трьохповерховій живе по 6 сімей. І у мене таке просто пішло, таке щось незрозуміле, тобто їди просто не було взагалі. Кожна майже кам'яниця, над нею був цей значок, типу нема різноманіжжя. Над кожною, я думаю, блін, що робити, зараз вони просто покинуть моє село і все. Коротше, я це все перезапустила, і закупила трошки борошна, тепер дивіться, у мене в скарбниці взагалі нема грошей, але я думаю, що це якось поправимо. Трошки закупила картоплі, і якось воно трошки вирішилось. Тому не робіть таку помилку, як я, якщо у вас достатньо цегли, а в мене її взагалі дуже багато, дивіться, цегла у мене, господи, не бачу, де ця цегла, а, ось вона, 26 500, тобто це дуже багато, але якби я можу поставити кам'яниці, але стільки багато, як я, не треба. Відразу не треба. Ви спочатку запасіться їжею, а потім вже їх ставте. Але, щоб цим містянам не робити так погано, тому що вони в мене трохи поголодали, в знак компенсації я побудувала їм такий чудовий парк. Друзі, дивіться, який красивий парк в мене вийшов, це взагалі клас. Я побудувала дві альтанки, дивіться, по 5 лавиць, бруківочку поклала. Давайте зараз пройдемось по алеям цього парку. Дивіться, бруківочка, аж так буде повільно. Так, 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 дивіться, яка краса, люди ходять, альтаночка стоїть. Значить, по праву сторону у мене така алейка, це в мене бузина, вона, на жаль, зараз не цвіте, а по ліву сторону у мене калина. Так, і люди сидять. До речі, коли я будувала цей парк, я спочатку побудувала перші 4 лавиці, поставила гру на плей, і тупо набіжали люди. Я думаю, нащо ви сюди прийшли, я просто будую вам парк, ну підіть звідси, потім будете тут гуляти. Ну, добре, ладно, це таке. Так, ось такий в мене парк, ну це реально їм просто знак компенсації, нехай буде людям щастя, правильно? Так, тепер болюче моє питання – це поля. У другому своєму відео я не знала, що з ними робити, тому що вони були великі, потім я їх зменшила. Тепер я їх знову вже третій раз зменшила, я вже зробила їм іншу форму. В принципі, як мені порекомендували, трошки ситуація в мене покращилась, а я щось не бачила, тобто в мене знову якийсь ріст незрозумілий, але пшениці в мене в цьому році, в принципі, зараз
Достатньо. У мене 8205 одиниць. В принципі, це достатньо. Я, до речі, ще й борошно виробляю, тому що я тоді призупинила взагалі. У мене така біда була з цими полями, що просто жесть. Ось, тобто, такі в мене поля, і, в принципі, воно як здається нормально, але не знаю. Я, до речі, як знову ж мені порекомендували в коментарях, я кожного березня звільняю людей там з будівель, з лісопилок, з цегельні, вони йдуть на поля. Ну, не знаю. В цьому році якось знову воно не дуже, а ось у попередньому було нормально. Тобто, ви бачите, що я засіяла майже всі поля пшеницею, трошки ячменем, і, в принципі, було нормально. Не знаю, як воно так, не знаю. Так, тепер, що я ще вам хотіла розказати. Так, що? Що це в мене тут таке? Склад переповнений. Вівчарня. Так, сіно, склад. Що? 6848 вовни. Так, стоп. Вовна. Вона, я бачу, не псується. А що, куди мені? Вовна. Вівчарня, в мене вже стоїть вівці. Ткальня, чоботарня, виробництво сукна з вовни. Я не зрозуміла, в мене ще такого немає. Валяльня призначена для виробництва валяння сукна з вовни. Стоп, сукно з вовни. Сукно я купувала, здається, у Мерефі. Ну, давайте поставимо. Немає місця зайняти. Немає течії. Та блін, це ж ріка. Так, зараз. Що воно? Немає течії. О! Та треба поставити. Як? Треба поставити. Все, ставлю. А я купувала це сукно. Так, ладно. Щось якесь дивне. Добре. Так, вівчарня, я б цю штучку поставила. Що я ще хотіла сказати щодо худоби? Дивіться, у мене є деякі рекомендації, але це складно назвати рекомендації. Це просто така ситуація, дійсно, з мого досвіду щодо цієї гри. Але давайте я про це розкажу у наступному відео, тому що я не хочу, правда, затягувати. Там таке, не дуже щось важливе, але просто це таке, мій досвід. Так, добре, що я ще хотіла вам показати? А, зараз перевірю, у мене ячмінь у броварні. Що тут? Ага, пиво вже, його вже розкупили. То в мене сьогодні його було дуже багато, я якось за цим не додивилась. Ага, але все одно ячміння не вистачає. Так, добре, а гуральня. О, 1280 горілочки. Супер, дрова все є, супер. Ну що, друзі, в принципі, ось таке відео у мене вийшло. Я дуже вам дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Звичайно, підписуйтесь на мій канал, тому що це не останнє відео про цю чудову гру. Мирного вам неба над головою, друзі. Всього вам найкращого. Слава Україні! Все буде Україна! До нових зустрічей!